Сергія, і сьогодні ми пограємо в дуже цікаву гру, які бувають ялинки. Чи знаєте ви про різновиди ялинок? Я зараз вам назву ознаки ялинок. Якщо такі бувають ялинки, кажіть так. А якщо не буває, кажіть ні. Поїхали! Ялинки бувають високими. Так, ялинки бувають вухатими? Ні! Ялинки бувають маленькими. Так, ялинки бувають рогатими. Ні, ялинки бувають колючими. Так, ялинки бувають пухнастими. Так, ялинки бувають зубатими. Ні, ялинки бувають великими. Ялинки бувають фіолетові. Ні, ялинки бувають зеленими. Так, ялинки бувають засніженими. Так, ялинки бувають м'якенькими. Ні, на ялинці бувають листочки. Ні, на ялинці бувають шишки. Так, друзі, а чи сподобалась вам гра? Мені дуже. До побачення, друзі!